Далі у випуску для вас актуальні новини станом на 9-го. У студії Тетяна Будь, моє вітання. 38 разів російські окупанти порушили режим тиші на Донбасі минулої доби. На Донецькому напрямку гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів біля Авдіївки та Лаківки Опитного і Водяного. З БМП бойовики обстрілювали околиці Гнутового і Пісків. Поблизу Кам'янки окупанти вели вогонь з танка. А в районі Мар'їнки працював ворожий снайпер. Жоден український військовий не постраждав. На Луганському напрямку було відносно тихо. До прифронтової Авдіївки завітали литовські волонтери. Чим допомогли українським військовим цього разу? Далі в сюжеті наших кореспондентів. Бронежилети і тепловізори, дрони і міношукачі, військова оптика і навіть шини для автомобілів. Речі, без яких бійцям не обійтися. У прифронтову Авдіївку волонтери з Литви привезли подарунки. Від цих речей залежить життя багатьох людей, бійців, тих же громадянських. Коптер привезли, підняли. Слітав, отримали багато інформації. 200-х, мабуть, процентів 90 із-за того, що висунув голову і прилетіло. А за наявності спеціальної оптики ризикувати своєю головою не потрібно. Існує труба розвідника з 10-кратним зумом. Вночі без тепловізора вже ніяк. Річ украй необхідна. Але солдатам вона не по кишені. Скільки такі буде коштувати? Ну, я думаю, 1060 точно. Литовський волонтер Йонас Охман каже, гроші на потреби української армії зібрали на благодійному концерті. За один вечір литовці пожертвували 80 тисяч євро. У нас просто збирати ресурси – це легше, тому що це Європа, там чуть по-другому. Ну, отже, це Прибалтика, люди там розуміють. Хорошо, поняв, що значить це Росія. Відомий волонтер Юлія Толмачова теж приїхала до бійців на фронт. Її машина набита під зав'язку. Тут і харчі, і дорога амуніція. Українці й далі допомагають армії, хто чим може. Але збирати кошти щороку стає дедалі складніше. Мій номер телефону, ще багато бізнесмени перестали брати трубку або заблокували його. Потому что я не знаю, чего я звоню. Я не прошу денег, я прошу проплатить счета. Я приношу счета, допустим, если большой счет, я его разбиваю на 5, на 7 там, накладных. И прошу, можете оплатить там этот счет. Дізнатися про потреби наших бійців і цивільних приїхав і прем'єр-міністр Литви Сауліс Скверняліс. І думаю, що це і від медичних препаратів до одежди, обуви. І, звісно, ми... Это делаем и в будущем будем делать. Будем поддерживать и военными средствами украинскую армию. Присутність іноземної делегації та представників місії ООН бойовиків не стримувала. Поблизу Авдіївки вони сипали мінами по українських позиціях і навіть житловому сектору. Юлія Касян, Ігор Левенок, Вадим Ривун, Анатолій Воробій. Новини, телеканал Інтер, Донецька область. Посилення санкцій проти Росії обговорили Петро Порошенко і Тереза Мей. Президент України та прем'єр-міністр Великої Британії напередодні поспілкувалися телефоном. Порошенко відзначив, що Україна готова допомогти Британії в розслідуванні отруєння екс-шпигуна Скрипаля. Подякував британському уряду за підтримку територіальної цілісності України та українських реформ. Тереза Мей вкотре засудила агресію Росії на Донбасі та в окупованому Криму. Співрозмовники обговорили посилення співпраці в сфері безпеки та оборони. Велика Британія може приєднатися до військових дій проти режиму Асада в Сирії навіть без згоди парламенту, заявила Тереза Мей. За словами прем'єра, діяти потрібно терміново, щоб не допустити повторення хімічних атак. За інформацією британського видання The Times, Збройні сили Великої Британії на Кіпрі вже готуються завдати удару, очікують, що це станеться впродовж кількох днів. А видання Telegraph повідомляє, що Мей розпорядилася вивести британські підводні човни на відстань ракетного удару по Сирії. У Пентагоні теж готові до воєнного втручання в Сирію. Про це журналістам повідомив очільник оборонного відомства Джеймс Меттіс. Втім, зазначив, поки ще вивчають докази ймовірної причетності сирійського уряду до хімічної атаки в місті Дума. Відповідальність за неї у Вашингтоні поклали на Башара Асада, а також на Росію. Ми вже вивчаємо дані розвідки своєї та надані нашими союзниками. Ми готові запропонувати сценарій воєнних дій, якщо президент вважатиме їх потрібними.
Тим часом Росія виводить кораблі з військової бази Тартус у Сирії. Про це свідчать супутникові знімки компанії Image Satellite International. На них видно, що не менше 7 пришвартованих російських суден зникли зі своїх місць. На базі залишився лише один підводний човен. За повідомленнями компанії, решту кораблів вивели в море через можливі удари. Захотів і заборонив. У Києві чоловік позивається до суду на сусідів за те, що ті почали зводити будинок. І хоча земельні ділянки не межують, а в людей є всі дозвільні документи, суд ухвалив постанову зупинити будівництво. Докладніше про це далі. Емоції навколо забудови земельної ділянки на вулиці Редутна розпалюються вже більше 3 років. Ще 2007-го, пояснює адвокат Вікторія Скороход, її клієнт придбав земельну ділянку, а 2014-го почав зводити будинок. Незважаючи на наявність у нього всіх дозвільних документів, сусід навпроти вирішив звернутися до Печерського райсуду Києва. ДБК видало декілька відповідних документів. Документ є про неправильність, невідповідність будівельних конструкцій. Другий документ – на знесення цих будівельних конструкцій. Суддя Батрин Олеся Васильівна винесла забезпечення, якими, перше, накладено арешт на земельні ділянки. По-друге, заборонено проводити будівельні роботи. Бачите, ми не проводимо будівельні роботи. І по-третє, це такий самий нонсенс, це нас, дану земельну ділянку відрізана від електроенергії, від водопостачання і від каналізації. Тим часом діями судді Олесі Батрин зацікавилися у Вищій раді правосуддя. На дії вказаного вами судді надходили скарги, які знаходяться на різних етапах дисциплінарного провадження. Зокрема, було відкрито і 2 дисциплінарні справи щодо вказаних судді. Розгляд цієї справи в Печерському районному суді продовжать 16 квітня. Марина Власова, Олександр Васильченко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». На Тернопільщині викрили злочинну групу, яка здавала в лізинг вигадані автомобілі та сільськогосподарську техніку. Зловмисники видурили в довірливих покупців понад 1 мільйон гривень. Промишляло угруповання кілька років. Своїх клієнтів шахраї заманювали через оголошення в інтернеті та місцевих газетах. Ціни умисно вказували досить низькі. Покупці сплачували перший внесок, але бажаної автотехніки так і не отримували. За словами правоохоронців, в ТН та шахраїв встигли потрапити понад 60 людей. Під час укладання даного договору осіб переконували, що вся техніка, на яку укладається договори, знаходиться на складі, який також знаходиться неподалік від фірми. І після сплати першого внеску вся техніка буде надана громадянам у користування. Особи не вчитувались в умови укладання даного договору і підписували вказані договори. Після сплати першого внеску, а також після сплину терміну, згідно якого мала бути поставлена техніка, техніка так особам і не поставлялась. Як поводитися в надзвичайних ситуаціях на практиці вчили столичних школярів у Святошинському районі, провели масштабні тренування з участі служби надзвичайних ситуацій, вибухотехніків та медицини катастроф. Ольга Клюєва розкаже, як усе було. Урок української мови перериває моторошне завивання сирени. За легендою, жінка з дитячим візком лишила на шкільному подвір'ї підозрілий предмет. Головне не панікувати. Ти не панікуєш? Ні. Моторошно, справді, цей звук він прямо аж в серці аж за. За кілька хвилин усі діти залишають небезпечну територію. Вчителі рахують, чи всі на місці. Вітасо, Ноженко. Я! Одночасно починається робота зі знешкодження вибухівки. Над шкільним подвір'ям видовищно кружляє квадрокоптер. Вибухотехніки з цілим арсеналом знарядів в броньованих костюмах вирішують знищити пристрій дистанційно. Готуємо гідродинамічний руйнувач, за допомогою якого буде знешкоджено підозрілий пристрій. Будь ласка, зараз відійдіть. Поруч чергують фахівці медицини катастроф. Вони нагадують правила виживання. Якщо стався вибух і почалася пожежа, головне, якомога менше дихати. Пригибатися, закривати лице мокрим, ну, тканью любою мокрою, смоченою, соблюдає дихательний режим небольшими вдохами, тому що дим може содержати ядовиті вещества. За перебігом навчання стежать керівники і вчителі сусідніх шкіл. Кажуть, Україні, де тривають воєнні дії, треба бути готовим до будь-якого розвитку подій.
ці часи більш актуальна, це, звичайно, загроза замінування. Ну, ви знаєте, що дуже і достатньо зброї, і достатньо вибухівки зараз привозять. З цим, звичайно, борються і наші правоохоронці, і спецслужби, але ми повинні бути готові. Вибух навчального пристрою було чутно по всьому мікрорайону, утім мешканці не налякані. Про проведення навчань їх попередили заздалегідь. Вибуховий пристрій знешкоджено, евакуація закінчена, ми повертаємо дітей до школи, до навчального процесу. Ніхто не постраждав? Ніхто не постраждав. Ольга Клюєва, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». А в кропивницьких школах з'явилися шкільні офіцери поліції. Це вже сьоме місто в Україні, де шкільному булінгу протистоятимуть інспектори. Агресивна поведінка учнів, приниження, образи та псування майна – на все це тепер можна поскаржитися копам. Чи довірятимуть діти свої проблеми людям у формі? Олена Бринза спробувала спрогнозувати. Кропивницька школа номер 26, 4 В-клас. Що таке булінг, діти розуміють не одразу. Однак про конфлікти в класі розповідають. Буває щось, там не поділили, та й тоді б'ються. Іноді хтось когось б'є книжкою, то штовхає, або дивиться чужі оцінки, і з цього починається бійка. Шкільний офіцер поліції Антон Левандовський пояснює дітям, як поводитися в разі небезпеки. Не соромтеся, якщо склалася якась небезпечна ситуація, кличте на допомогу, голосно, сильно кричіть. Нецензурна лайка, псування майна та образи – з десяток таких скарг офіцер уже отримав. Каже, найбільше на дітей діють конкретні приклади, до чого можуть призвести, на перший погляд, звичайні конфлікти. Треба звертатися відразу, не затягувати з цим ні в якому випадку. Крайня точка, закінчується це все дуже негативними наслідками, аж до доведення до суїциду, на жаль. Тому, як тільки починається ось цей булінг, як тільки починається, як то з'являється така біла ворона в колективі, над якою всі, спочатку це жарти, потім це вже знущання. Як відповісти на образу, як захиститися без бійки і що робити, якщо хтось поцупив твої речі. Таких запитань сьогодні було найбільше. Учні запевняють, після півгодинного спілкування офіцер їхню довіру таки заслужив. Як ти думаєш, які випадки можна до нього звернутися? Коли бійка, коли вживається, коли щось загубили. Зупинити булінг – головна мета ШОПів. Наразі на 40 міських шкіл таких офіцерів – двоє. Їхні контакти розміщені на дошках оголошень у кожному навчальному закладі. Коли діти принижують, ображають один одного, знімають це на відео, виставляють в інтернеті. І, на жаль, це вважається, що це норма, що це нормально. Ми хочемо заперечити і навчити дітей показати абсолютно інший стиль спілкування, що це ненормально, що так робити не можна. Так в суспільстві, в гармонійному, розвиненому не прийнято. І такі зустрічі шкільних офіцерів з учнями Кропивницького відтепер будуть регулярними. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Президентом Азербайджану вчетверте переобрали чинного голову держави Ільхама Алієва. За результатами більшості опрацьованих бюлетенів політик отримав понад 86% голосів. Проголосувати пройшли майже 70% громадян. Опозиційні партії бойкотували вибори через можливі фальсифікації. Розкритикувала голосування міжнародна організація Human Rights Watch. Правозахисники звинувачують уряд Алієва в авторитарності та переслідуванні опозиціонерів і журналістів. Німецький Бундесбанк показав свої скарби у Франкфурті, відкрила виставку, присвячену запасам благородного металу, що зберігаються у Федеральному банку Німеччини. Там можна побачити золоті злитки і старовинні монети. 2013-го Бундесбанк розпочав програму репатріації золота, вирішивши повернути половину всіх резервів у Німеччину. Тим часом, як більшість держав зберігає свої запаси за кордоном. Відтоді на батьківщину повернули сотні тонн золота зі США та Франції. Німеччина друга в світі за запасами золота, першість – Сполучених Штатів. Дешево і сердито. Аби розв'язати проблему дорогих квартир, британські підприємці планують перетворити паркувальні зони на житлові масиви за допомогою пересувних екологічно чистих будинків. Що це за диво споруди? Дивіться далі самі.
Компактні, дешеві, ще й енергоощадливі. Такі будинки майструють британські підприємці. Встановлювати їх пропонують прямо на місцях для паркування. Автівку можна залишати внизу, а саму конструкцію піднімати вище або ж взагалі ставити на землю. Головна ідея – раціональніше використовувати земельні ділянки. Наприклад, паркувальні зони поруч з офісами чи вокзалами. Їх можна перетворювати на цілі поселення, а якщо хочете, такий будинок можна легко перенести в інше місце. На двох поверхах розмістили найнеобхідніше – кухню, спальню, ванну кімнату, місце для роботи, гардероб, комору для зберігання речей. Аби заселитися, треба лише замовити новий будинок і дочекатися монтажників, які встановлять його за добу. Розробники кажуть, усе це обійдеться дешевше, ніж одна кімната в лондонській квартирі, яку до того ж доведеться ділити із сусідами. Подбали автори проекту і про екологію. На 80% енергією оселю забезпечить сонячна батарея. Нам скоро не потрібні будуть електростанції через розвиток сучасних технологій. І ми хочемо показати, що завдяки таким ідеям можна змінювати міста, вдосконалювати оселі, встановлюючи сонячні батареї та акумулятори для збереження енергії. Цей будинок з екологічно чистих матеріалів. І на опалення можна буде витрачати менше. Споруда має потужну теплоізоляцію. Вікна великі, але з подвійними склопакетами. Приміщення провітрюється завдяки сучасній системі вентиляції. Розробники сподіваються, що такі оселі припадуть до смаку молоді, яка хоче чим швидше обзавестися власним житлом. Свої конструкції планують продавати по всьому світу. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Британський репортер впав у басейн під час прямого включення в австралійському місті Gold Coast. Чоловік саме брав інтерв'ю у плавців, які сиділи на бортику, коли раптом послизнувся і шубов знову воду. Журналіст не розгубився, реабілітувався жартом, мовляв, втратив концентрацію через яскраві медалі спортсменів, а також порадив телеглядачам бути у басейні пильними. У бельгійському зоопарку міста Мехелен поповнення. Там народилося слонення, вже третє за рік. І нарешті хлопчик. У звіринці йому складуть компанію дві маленькі самиці. Щойно він з'явився на світ, як уже став на ніжки. А за чверть години пробував ходити. Імені немовляті ще не придумали. Обстеження фахівців показало, тварина цілком здорова. О 12:00 черговий випуск. Вам лише хороших новин сьогодні і гарних емоцій протягом всього дня. Я чекатиму на вас вже завтра.